На новому тракторі Микола Іванович об'їжджає поле. На землі – зелень. Це майбутня пшениця, яку нині, каже, треба добре живити. Зараз ми вносимо мінеральні добрива. Підкормка йде, щоб не зверху, а вже внутрі почви під корінь. За кермом чоловік вже понад 20 років. Зараз ділиться, із оновленою технікою працювати стало зручніше, бо частину обов'язків виконує комп'ютер. У цій моделі трактора вже стоїть сенсорний монітор і кран. На том треба було пользуватися кнопками, щоб, допустимо, змінити якусь функцію, зайти, а зараз ось швидко. Автопілот вже, він сам передвигається. Задав йому маршрут, і він по полі сам двигається. Не лише великий трактор, але й два малих. Андрій Андрійович не натішиться обновкам. Він тут головний інженер, показує техніку. Прибрали ми нюторні, два трактора 110 лошадей. Зараз працюють в степу, лучшим дали механізаторам. Працівники вже стали до роботи, бо цьогоріч весна рання, пояснює головний агроном. Маленькі трактори займаються теж боронуванням. Велика техніка займається, ось зараз за нами видно, стоїть агрегат, який вносить добриво. Такий майже трактор теж займався боронуванням. Трактори та іншу техніку аграріям намагаються закуповувати частіше, розповідають у Новопокровському відділенні КСГ «Дніпро». І навіть попри війну оновлюють автопарк. Нова техніка менш ламається, і це основний залог того, що ми все зробимо в агрономічні строки, стислі. Так як, наприклад, є такі періоди, коли необхідно його робити все іменно в срок, а не тоді, коли виходить. У планах, додають аграрії, цього року закупити ще самохідний оприскувач і переобладнати сівалку, аби землеробам було комфортніше працювати, а Україна була із пшеницею, ріпаком та іншими культурами. Аймін Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».